Октоберфест – фестиваль баварської культури – відбудеться у Харкові та традиційно пройде у парку Горького. Це сьогодні, у четвер зранку, тут небагатолюдно, а вже з 1 жовтня головна площа парку перетвориться на великий святковий ярмарок. Відвідувачі зможуть скуштувати німецькі частування та напої, поласувати мюнхенськими сосисками та кренделями-брицелями, навчитися танцям та пісням. Не дивлячись на те, що наш Октоберфест, невідмінно від німецького, буде тривати лише 3 дні, але ми намагалися за ці 3 дні передати усю атмосферність цього баварського свята. Ми дуже важко працювали, аби знайти необхідний матеріал, пов'язаний з традиційною німецькою культурою, баварські тости, баварські пісні, баварські танці. Тож ми сподіваємося, що усі гості зможуть насолодитися атмосферою цього баварського свята та традиційним святкуванням Октоберфесту у парку Горького. Тож 3 дні з 1 по 3 жовтня у парку Горького відбуватиметься суцільне свято. І хоча воно проходитиме традиційно, без сюрпризів та родзинок організатори харків'ян не залишать. Если говорить про изюминки, то каждый год мы стараемся что-то новое добавить, насколько это можно в традиционном празднике. И, например, в этом году традиционные, опять же, поросячьи бега будут в несколько другом формате, то есть у участников будут особые задания, которые требуется выполнить для того, чтобы победить в этом конкурсе. Но, тем не менее, традиционные, опять же, король Октоберфеста, фрау Бруст, эти конкурсы никуда не денутся. Мы будем выбирать их и в субботу, и в воскресенье, и лучшие из лучших поборются за призы, которые мы подготовили. А підготували тут і виступи вокальних і танцювальних колективів, розваги та конкурси, ігри, зокрема у бірпонг. А щовечора на сцені Октоберфесту проходитиме дискотека із запальними міксами популярних хітів і вогняним шоу. Наразі організатори звертають увагу на те, що після 18-ї години діти на фестивалі повинні знаходитися тільки у супроводі дорослих, бо ввечері програма свята суто для дорослих. Анжела Сушко, Віктор Наздрачов, Харківські звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.